Отже, 9 ранку, приблизно 17 хвилин тому прилетіла ймовірно ракета в багатоповерхівку по напрямку протилежному, трошки західніше від того, що ми знімаємо. Наразі вже рятувальники на місці. Вони приїхали буквально хвилин через 10 після того, як це сталося. Наразі очеплені, оскільки буквально кілька хвилин тому було чутно вибухи в повітрі, та й сліди від чогось, що пролітає, там також видно. Руйнування. Тут навпроти медичний центр, де не стаціонар навпроти цього влучання. Почалася невелика пожежа на нижніх поверхах. Чорний дим. Пожежники приблизно на тому ж поверсі, трошки вище, працюють. Швидка забрала? Швидка забрала. В основному люди самі виходили. Коли прилетіло? Прилетіло з крова. Зараз проводиться робота, але обстріл продовжується, тому максимально осторожно ДСНС буде працювати, в тому числі, можливо, зараз евакуюється на певний час, поки не буде безпечно допрацювати.